Сьогодні ми поговоримо про дуже цікавий автомобіль із післявоєнної епохи – Ford Prefect Saloon 1950 року. Це невеликий британський автомобіль, який колись був справжнім символом доступного транспорту для звичайних людей. У післявоєнні роки багато сімей мріяли про власну машину, і саме такі компактні автомобілі робили цю мрію реальністю. Ford Prefect був частиною британської лінійки автомобілів компанії Ford, які створювалися спеціально для європейського ринку. Він був простим, надійним, економним і водночас доволі комфортним для свого часу. Автомобіль мав чотиридверний кузов типу салон, тобто класичний седан. Його форма була типовою для 40-х і початку 50-х років: округлі крила, вузька решітка радіатора, окремі фари та високий дах. Через свою форму машина виглядала дуже елегантно, але водночас трохи скромно. Це не був розкішний автомобіль для багатих людей. Це була машина для звичайної сім'ї. Під капотом знаходився чотирициліндровий рядний двигун об'ємом приблизно 1 літр і 17 літра. У старій американській системі вимірювання це приблизно 72 кубічні дюйми. Потужність двигуна становила близько 30 кінських сил. Сьогодні ця цифра може здатися дуже маленькою, але для свого часу це було цілком нормально. Потрібно пам'ятати, що дороги тоді були зовсім іншими, швидкість руху була меншою, а автомобілі створювалися насамперед для економічності та простоти. Двигун працював разом із механічною коробкою передач на 3 швидкості. Перемикання передач було простим і надійним, без складних механізмів. Передачі підбиралися так, щоб автомобіль міг впевнено рухатися і в місті, і на сільських дорогах. Максимальна швидкість автомобіля була приблизно 100 км на годину. Але зазвичай власники їздили значно повільніше. Паливна економічність була однією з головних переваг. Маленький двигун споживав небагато бензину, а це було дуже важливо у післявоєнні роки, коли паливо коштувало дорого. Конструкція автомобіля була дуже простою. Це означало, що машину можна було легко ремонтувати навіть у невеликих майстернях. Багато власників виконували ремонт самостійно. У той час це було звичайною справою. Кузов автомобіля мав сталеву конструкцію і був досить міцним. Двері відкривалися широко, що полегшувало посадку. Салон був простим, але доволі просторим для невеликої машини. Усередині могли комфортно розміститися 4 людини. Передня панель була дуже мінімалістичною. Там знаходився великий спідометр, кілька перемикачів і кермо з тонким ободом. Жодних великих екранів, електроніки чи складних систем. Усе було максимально просто. Саме ця простота сьогодні викликає особливу ностальгію у любителів класичних автомобілів. Підвізка автомобіля була досить м'якою. Вона добре справлялася з нерівностями доріг того часу. Передня підвізка використовувала пружини, а задня частина мала ресори. Це була дуже популярна схема для автомобілів середини ХХ століття. Гальмівна система була барабанною на всіх колесах. У той час дискові гальма ще майже не використовувалися на серійних автомобілях. Керування автомобілем було легким, хоча кермо потрібно було крутити досить активно, особливо на маленькій швидкості. Гідропідсилювача керма тоді ще не було, але завдяки невеликій вазі автомобіля це не створювало великих проблем. Однією з цікавих особливостей автомобіля була його висока посадка. Водій сидів досить високо і мав гарну оглядовість. Це робило керування більш комфортним, особливо на вузьких дорогах. Дизайн кузова виглядає дуже характерно для британських автомобілів тієї епохи. Округлі лінії, компактні пропорції та невеликі колеса створюють особливий стиль. Сьогодні такі автомобілі виглядають дуже милими і навіть трохи казковими. Багато колекціонерів цінують Ford Prefect саме за його атмосферу старих часів. Це автомобіль, який нагадує про епоху, коли машини були простими, а водіння – справжнім механічним процесом. Водій повністю відчував роботу двигуна, коробки передач і дороги. Не було електронних помічників, стабілізації чи автоматичних коробок передач. Усе залежало тільки від навичок водія. Саме тому багато людей сьогодні люблять класичні автомобілі. Вони дають відчуття справжнього керування. Ford Prefect також має цікаву історію виробництва. Ці автомобілі виготовлялися у Великій Британії і продавалися не тільки в Європі, але й у багатьох країнах світу. Їх можна було зустріти в Австралії, Новій Зеландії та навіть у деяких країнах Африки.
Невеликий розмір, проста конструкція та надійність зробили цю модель дуже популярною. Для багатьох сімей це була перша машина в житті. Люди використовували її для поїздок на роботу, подорожей у вихідні та сімейних поїздок за місто. Багажник був невеликий, але достатній для кількох валіз або продуктових сумок. Сьогодні такі автомобілі часто можна побачити на виставках класичних машин. Вони виглядають дуже привабливо, особливо після якісної реставрації. Блискучий хром, акуратна фарба і класичні лінії кузова привертають увагу людей. Навіть ті, хто не дуже цікавиться автомобілями, часто зупиняються, щоб подивитися на такі машини. Це частина автомобільної історії. Ford Prefect показує, якими були автомобілі у час, коли головними були простота, економічність і надійність. І хоча сьогодні сучасні автомобілі набагато швидші, безпечніші і технологічніші, старі машини мають свою особливу душу. Вони нагадують нам про часи, коли автомобіль був справжньою мрією. І саме тому класичні автомобілі, такі як Ford Prefect 1950 року, продовжують жити у серцях автолюбителів по всьому світу.